Система захисту, що забезпечує здорове життя. У Всесвітній день імунітету медики нагадують, як берегти свій організм від вірусів та недуг. Дбати про це потрібно ще з народження. Повноцінне харчування, сон і фізична активність – незамінні складові зміцнення імунітету. А от зловживати медикаментами та лікуватися без консультації з фахівцями не варто. Особливо, якщо йдеться про дітей. Дітям взагалі не призначаються різні імунободулятори, імуностимулятори, різні противірусні препарати. Тобто будь-яка таблетка, яка дається дитині, будь-яке лікарство, яке, знову ж таки, мама придумала дати собі сама, в деякій мірі це є злочин, знову ж таки, проти своєї рідної дитини. Тому що будь-які медикаменти, які призначаються батьками, вони не відповідають дійсності і вони не мають з собою, як то кажуть, такої фактично обґрунтованої наукової підстави. Разом зі здоровим способом життя не варто забувати і про календар щеплень проти інфекційних недуг. Медики з полегшенням констатують, люди дедалі частіше погоджуються на вакцинацію. Рівень охоплення вакцинацію зріс в 2-2,5 рази. Це говорить про те, що люди стали більш прихильними до захисту своїх родин, своїх дітей від таких небезпечних недуг. Наприклад, дітей до 1 року проти дифтерії, правця, кашлюка ми захистили минулого року на 76%, порівняно з тим, що у нас було і 55, і 48. А от щодо методів запобігання коронавірусу, який налякав людей по всьому світу, медики нагадують, передусім варто дотримуватися правил гігієни, часто мити руки, а при перших симптомах захворювання звертатися до лікаря. Водночас на фоні паніки навколо коронавірусу лікарі нагадують про небезпеку грипу. Впродовж епідемічного сезону в Україні від цієї недуги померло 48 людей. Грип на сьогоднішній день є дуже агресивний, його є багато, він дає дуже серйозні ускладнення, і це фактично можуть підтвердити фахівці різних профілів. Відслідковуючи, знову ж таки, соціальні мережі і інформацію Міністерства охорони здоров'я, ми бачимо те, що знову ж таки смертність від грипу на сьогоднішній день зростає. А ще лікарі радять з обережністю ставитися до зміцнення імунітету за допомогою синтетичних вітамінів. Кажуть, приймати їх можна короткими курсами і тільки в разі необхідності. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.